Час новин на 9-му каналі, у студії Олена Кальянова. У нашому випуску мова йтиме про місцеві події. І далі коротко про теми випуску. У полонку рубати не доведеться. Яка погода і заходи безпеки очікуються на водохрещі? Замість зони відпочинку мешканці 12-го кварталу отримали кіоски. Історія невдалої підміни у спеціальному репортажі. Майбутнім водіям не можна боятися камери. В Україні почали обов'язкову відеофіксацію практичних іспитів на водійські права. Парк імені Глоби у Дніпрі вмирає в очікуванні реанімації. Кабінет міністрів України затвердив перелік доріг, які будуватимуть і ремонтуватимуть у 2020 році. Загальний обсяг фінансування таких робіт має скласти 31,5 мільярд гривень. Там повідомляють, що насамперед візьмуться за найбільш зруйновані дороги та шляхи, які почали ремонтувати минулоріч. Є в переліку і наші дніпровські дороги, а саме Дніпро-Царичанка-Кобиляки-Решетилівка, будівництво південного обходу міста Дніпра, Кропивницький Кривий Ріг Запоріжжя і Дніпро-Миколаїв через Кривий Ріг. Загалом в уряді планують відновити 1345 кілометрів доріг державного значення і 3711 метрів мостів. Крім цього, обіцяють ремонти доріг місцевого значення. Тарифи на тепло менші майже на третину. Про це заявили в Теплоенерго. Поточні ціни порівняли з тарифами минулого року. Суми у платіжках зменшилися на 30%. Перерахування стартувало ще у грудні, адже Кабмін постановив знизити ціни на газ. Крім того, в міжопалювальний сезон комунальники відремонтували 27 котлів, модернізували 40 насосів і оновили 12 кілометрів тепломереж. Так звітують. Завдяки цьому вдалося втричі зменшити тепловтрати і зекономити гроші користувачів. Якщо вам надійшли платіжки зі старими сумами, то за перерахунком звертайтеся до Центральної абонентської служби. Вона розташована за адресою вулиця Глінки, 15. І також можна телефонувати за номерами, вказаними у квитанціях. Економія буде залежати від квадратури помешкання. Однокомнатная квартира – это более 220 гривен, это средняя где-то будет, меньше, да. Двухкомнатная где-то будет у нас более 400 гривен, и трехкомнатная – от 450 и свыше. Понад 3,5 сотні надзвичайників чергуватимуть на свято Богоявлення 19 січня біля річок та інших водойм. Із 8-ї ранку всі підрозділи перейдуть у режим підвищеної готовності. Локації, де заплановані святкові купання, на Дніпропетровщині – 90. Погода цього року пірнанню сприятиме. 19 січня температура води сягатиме 2-3 градусів тепла, а температура повітря не опуститься нижче 5 градусів морозу. Тому грубати ополонки мешканцям області не доведеться. Опадів на свято не очікується, хіба що мінлива хмарність. Та лікарі все одно просять вірян берегти здоров'я, не вживати алкоголю перед купаннями та відмовитися від занурення, якщо маєте певні хвороби. І не бути легковажними, занурення і без хрещенських морозів підходить не всім. Як правило, це люди втрачають свідомість саме в воді через різкий стрес для організму. Такі випадки фактично там, ну, їх небагато, але декілька випадків щороку фіксуються. Є дуже чіткі критерії, при яких не можна окунатися в холодну воду дуже рідко. Прежде всего, это заболевание сердечно-сосудистой системы. Люди, страдающие бронхиальной астмой, без предварительной подготовки, тоже окунаться запрещено. Люди, у которых есть нарушение ритма сердца. Люди, склонные к спазмам сосудов головного мозга. Люди, которые имеют хронические заболевания носовых пазух. Нелеченные заболевания ротоглотки, субкомпенсированный тонзиллит или хронический фарингит. Особенно в группе риска те люди, которые страдают нарушениями терморегуляции. І в першу чергу ним відносяться люди, у яких є проблеми з щитовидною железою. Церковнослужителі наголошують, купатися в холодній річці – взагалі не обов'язковий ритуал. Достатньо окропити себе склянкою свяченої води. Але якщо від занурень відмовлятися не хочеться, пройдіть тест.
Чи готове ваше тіло до такого екстриму? Його можна пройти в домашніх умовах. Інструкцію шукайте на сторінці 9 каналу в мережах Facebook та YouTube. Майбутнім водіям треба звикати до відеокамери. Відтепер фільмувати обов'язково будуть не лише теоретичну частину іспиту на права, а й практичну. Інструктори кажуть, що така процедура зробить екзамен більш прозорим та зменшить можливість корупції. За першим екзаменом із відеоспостереженням слідкували додаткові камери нашої знімальної групи. Чи хвилюються кандидати, зараз дізнаємось. Здаєш екзамен з водіння, то мусиш не боятися і відеокамери. Перебіг іспитів тепер фіксують на відео. Відповідне положення уряд затвердив наприкінці минулого року. У Дніпрі його вже реалізують. Навчальні автомобілі оснастили камерами. Вони знімають дії кандидата у водії на дорозі. Ситуація в салоні також фільмується. Вступили в силу зміни постанови Кабінету міністрів. Це обов'язково. Відеофіксація практичних іспитів. Дійсно, кваліфікація водіїв буде підвищена, також це зовсім унеможливлює отримання посвідчення водія людина, яка не може керувати транспортним засобом. Інструктори згодні, що нововведення робить екзамен більш прозорим. Відеоматеріали допоможуть уникнути можливих суперечок і виявити можливе правопорушення. Кандидат у водії тепер може аргументовано оскаржувати результати екзамену. Достатньо велике кількість кандидатів в водителі, вони сталкиваються з нервами на экзамене и очень сильно переживают. И когда уже потом анализируют свой момент сдачи экзамена, они очень часто думают о том, что их каким-то образом завалили, на них давили, где-то была неправильно неисправна машина, автомобиль. Поэтому это как раз им сможет доказать в момент, когда они начнут анализировать сдачу своего экзамена, что на самом деле все было гораздо проще, ніхто ніякого давлення на них не оказував, автомобіль був справен і так далі. У черзі на іспит очікує Ангеліна. Дівчина здає на права вперше та не приховує хвилювання. Думає, що відеоспостереження допоможе уникнути корупції на екзаменах, а рівень підготовки водіїв підвищить, бо це справді мотивує. Ну, я думаю, це дуже добре, так як буде менше ошибок на дорогах. Якщо ви будете просматриватися після, а не просто на самотек пуститься. Відеоматеріали з іспиту зберігаються 10 діб. Незабаром фільмування стане обов'язковою умовою. Кандидата у водії, який відмовиться від відеофіксації, до складання практичного етапу не допустять. Стас Коновалов, Тарас Іванов, новини 9 каналу. Близько 300 дітей у Дніпрі хворі на діабет першого типу. Їхні батьки невтомно борються за довідку щодо статусу інвалідності підгрупи А. Вона передбачає більшу підтримку з боку держави. Коштів, що їх виділяють зараз, не вистачає на лікування. Наша знімальна група дізналася, як проходить день хворої на діабет дитини і чому група А для них дійсно важлива. 10-річний Тимур – відмінник у гімназії. Захоплюється футболом і кіберспортом. Любить математику, українську мову та літературу. 4 роки тому хлопець отримав діагноз – цукровий діабет першого типу. Тепер кожен його ранок починається з уколу інсуліну тривалої дії. Перед сніданком ще один укол, що компенсує отримані під час їжі вуглеводи. Не просто зробити укол, а правильно і дуже чітко определити количество углеводов, которые ребенок будет есть на завтрак. На любой день, на любую дату за эти 4 года есть журнал, сколько чего ребенок до грамма ест, до грамма, и сколько мы ему за день колем. Усього за день мінімум 4 уколи. У школі Тимур може самостійно заміряти свій цукор і зробити додаткову ін'єкцію. Вночі ж без допомоги батьків не обійтись. Когда это было только начало диабета, это было, как бы так сказать, неудобство, невысыпание, это были нервы там, когда мы его будили каждые 5 минут, там полчаса. А теперь это уже настолько вошло как бы в привычку, мы к этому привыкли, мы даже делаем ночью подколки Тимуру, он не просыпается. Ну, а мы, как бы, скажем так, да, вот натурально сна нет.
Родителям ми не спимо. Пані Ганна наголошує, контроль має бути постійний. Без нього можуть виникнути незворотні наслідки. Одного ранку Тимур прокинувся у стані, схожому на передінсультний, і в результаті потрапив у реанімацію. Сахар ми где-то по моніторингу посмотрели. У нас этот період длился недолго, всего лишь каких-то полчаса низкого сахара, а он упал до 1,8. До 1,8. И вот с этого состояния с 1,8 организм ребенка уже самостоятельно не выходит. Не виходять без сторонньої якоїсь допомоги. Цукровий діабет – невиліковна хвороба. Для повноцінного життя хворим необхідні спеціальні технічні засоби. Глюкометр, шприц-ручки, ланцети, одноразові голки. Наразі держава лише частково забезпечує дітей інсуліном і тест-смужками. Батьки отримують допомогу у розмірі 1500 гривень на місяць. При цьому витрачають близько 5000 гривень. Пані Ганна зазначає, її син має всі підстави для отримання статусу інвалідності підгрупи А. З підгрупи А, я так думаю, хоча б як мінімум половину стоїмості наших ежемісячних розходів нам будуть компенсувати. У Дніпрі за підгрупу А для своїх дітей активні мами борються вже 3 роки. За процедурою обласна лікарська консультативна комісія має видати довідку-рекомендацію. Тоді вже місцеві лікарі нададуть відповідний статус інвалідності. Ми вважаємо, ваші діти не мають підстав для того, щоб отримати інвалідність. Ми повертаємося до ночі. Это вы говорите, это с ваших слов. А нам нужно для этого иметь какие-то доказательства. Насколько ночная гипогликемия присутствует и что нужно с этим делать. Мы попадаем в историю, которая стоит между юридическими знаниями, между врачебными знаниями, между вашим, безусловно, вашим пониманием. И я не скажу, что вы не правы или мы не правы. Вы это трактуете так, мы трактуем так. Мы видим одну бумагу и понимаем ее по-разному. Поэтому, вот как я считаю, однозначно, что надо обратиться еще дальше в другие инстанции. До Міністерства охорони здоров'я надіслали не один лист з цього питання. Проте відповіді досі немає. Як зазначають мами, і не буде. Тому наступним кроком може бути захист своїх прав у суді. Комісія не просто вагалася, вона категорично не хотіла нас чути, не хотіла нас розуміти. Вони вважають по-іншому, можливо, навіть вважають, що у наших дітей жодних обмежень життєдіяльності немає. До Міністерства охорони здоров'я звертатися більше, вважаємо, не за потрібне. Краще, мабуть, суд, а там буде видно. Георгій Марков, Олександр Наумов, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу. Підлатати не вийде. Парк імені Лазаря Глоби в Дніпрі просить капітального ремонту. Це із сумом визнають дніпряни, які приходять в парк гуляти. Пригадують, раніше було якось яскравіше і охайніше. У міській раді підтверджують, а вже ж парк слід ремонтувати. Проте коли і чому цього не розпочали досі? Відповіді зависли в повітрі. Як виглядає парк сьогодні і що б хотіли там бачити дніпряни – дивіться далі. Частина мосту обвалилась, огорожа біля озера поіржавіла, а вода позеленіла. У теплу пору року тут будь-коли можна знайти мертву рибу. Так зараз виглядає парк Лазаря Глоби. У 2019 році він мав стати пріоритетним об'єктом у Дніпрі, але так ним і не став. У 2019 році це у нас буде один із самих пріоритетних проєктів, тому що це не просто літній театр. Пані Тетяна пригадує час, коли ще працював літній театр. Я тільки йшла і дивилася на цей лебідь, як ми називаємо його. Це ж було раніше все добре, а зараз завжди працював кінотеатр. Кіно було літнє, а зараз же, як говориться, модно це кінотеатр літній. Отут зробили, я тільки йшла і думала, думаю, боже, який кошмар. На прогулянку до парку Станіслав приходить разом із сином. Зараз таке впечатлення, як будто, то ли він умер, то ли ще десь в процесі. Турбує перехожих і доля озера у парку та мешканців водойми. Дехто птахів підгодовує, дехто лише фотографує. Ну, хотілося б получше, посвіжіше, щось обновили, щоб почистили озеро. Це найголовніше, щоб утки не вмирали літом. Михайло Лисенко, заступник міського голови Дніпра, говорить, що просто чищення озера не завадить проблемі. Його почистять лише разом із реконструкцією літнього театру.
Чистка озера ни к чему не приведет, поскольку там не существует гидроизоляции на дне самого так называемого озера. То есть, по большому счету, его надо полностью осушить. Потом происходит замена гидроизоляции, то есть разбираются полностью все плиты, разбирается полностью все, и потом делается второй этап. Это надо делать одновременно, просто чистка ни к чему не приведет. У грудні 2019 року частина мосту обвалилася, і тепер пандус чекає на ремонт. Роботи обійдуться у понад 9 мільйонів гривень. Мост построен в 30-м году. В этом году планируем его восстановить. Гроші на ремонт парку просила и директорка коммунального предприятия «Центральный міський дитячий парк Лазаря Глоби» Світлана Весна. Суму не називає, каже, багато. Для повної реконструкції. Озеро, газони, обновление всех детских площадок, качелей. Поэтому, ну, понятно, я как человек, как горожанин города Дніпро, хочу повну реконструкцію, тому що цей парк для нас, да, воспоминання з дитинства. Зараз кошторис написаний, проте досі не затверджений та міським головою не підписаний. Колись пишний і яскравий дитячий парк помирає в очікуванні реанімації. Оля Василець, Тарас Іванов, новини 9 каналу. Мистецтво як спосіб благоустрою. На подвір'ї 71-ї школи Дніпра з'явився корисний арт-об'єкт – кубик Рубіка. Скульптура стала саркофагом для виходу системи вентиляції старого бомбосховища. Таке яскраве рішення запропонували архітектори школи сучасного образотворчого мистецтва та дизайну імені Сідура. До створення куба долучилися і самі учні. Кубик Рубіка на подвір'ї 71-ї школи Дніпра віднедавна. Його разом створювали архітектори школи сучасного образотворчого мистецтва та дизайну імені Сідура. Вирішили, арт-об'єкт має бути простим і впізнаваним. Кубик Рубіка, він поєднує в собі, по-перше, так, яскравість, таку асоціацію з дитинством, але це ще і інтелект насправді. Це те, що допомагає розвиватися. Арт-об'єкт – не лише оригінальна прикраса. На місці скульптури довго була занедбана вентиляція бомбосховища, тож передусім її треба було закрити, щоб убезпечити дітей. Там є отвори для вентиляції, функціонал. Ну і плюс до того, щоб дітям було цікаво дивитися, питати, а що це таке, а як воно зроблено. Ну і просто, щоб вони туди не завалилися в цю вентиляцію і щоб це було якось цікаво зроблено. До створення скульптури долучилися і учні цієї школи. Їхня участь прискорила народження кубика. Самотужки таку кількість плитки випалювали б десь півроку. З помічниками впоралися за 2 місяці. Це була дуже класна колаборація, згадують куратори проєкту. Вони мали змогу приходити до майстерні Надії у нас у школу. Вони розписували ці плиточки, вони бачили, як це витворюється. Вони мали змогу побачити, як взагалі цей весь процес виходить. Учні 71-ї школи дуже пишаються своїм кубом, а першачки просто не можуть від нього відірватися. Ти виходиш сюди після уроків і бачиш цю красу, що діти старалися, і це дуже круто, мені так кажеться. Така гарна можливість залишити щось після себе, навіть після випуску, щось інші маленькі дітки могли на це дивитися, розповідати своїм батькам та друзям. Мені дуже подобалось, і я навіть хочу піти тепер в художню школу рисувати на плиточках. З кожного малюнка учні зробили по 2 копії на згадку. Я намалювала котика, тому що я люблю котиків. Вони такі милі, пухнасті. Він дуже умиротворений, любить поїсти. Думаю, це видно, тому що там кругленький такий. У мене вдома теж є маленький котик. Я намалював лимон. Чому лимон? Він красивий. Він жовтий та чорний. Я люблю лимони. Станіслав Пивонос, Олександр Наумов. Новини 9 каналу. Замість зони відпочинку – торговельні приміщення. Ранок 2 грудня для мешканців будинку номер 1 на вулиці Інженерній розпочався із шуму будівельної техніки. Місцеві розповідають, власники ринку, що під вікнами намагалися пересунути свої мафи в притул до будинку. Для чого саме і чому цю історію ми змогли розповісти лише за місяць? Дивіться одразу після випуску новин у спеціальному репортажі Кирила Бережного. Я дякую вам за увагу. До зустрічі у п'ятницю ввечері.
Забудьте об этом, забудьте. І не починайте з нами війну, тому що вона для вас дуже плохо кончиться. Зранку 2 грудня мешканці першого будинку на вулиці Інженерній прокинулися і побачили. Бруківку, що тільки вчора укладали під вікнами, розбирають. З'ясували, власники ринку запланували зайняти територію під власні торгівельні приміщення. Мешканці будинку в 2018-му виграли конкурс бюджету участі на облагородження прилеглої території. І от тобі маєш, заплановану зону відпочинку відбирають. В прошлом году жителі цього району выиграли проект «Бюджет участия», называется «Зона комфортного семейного отдыха на 12-м квартале». И здесь была стройка. Мы положили тротуарную плитку и решили продолжить дальше благоустраивать свой двор. То есть продолжить озеленение и все прочее. Значит, с ОСББ этот вопрос не согласован. Никто нам об этом не говорил. То есть они самостоятельно. Никакого собрания не было. Мы вообще об этом не знали. Вчера увидели этот документ. Кем он подписан, нам не показали. Что это за документ? Ну, выдан благоустрием. Как мог благоустрий дать разрешающие документы, сразу же вопрос, на территорию, на которой уже осуществляется проект? Городской проект, заметьте, не нашей собственности, не инженерной, не ОСББ номер один. А именно городской проект. Вопрос это первый. И опять же к прокуратуре. Кто подписал эти документы в благоустрии на временное якобы передвижение киосков? Припинити загарбницькі дії 2 грудня місцевим таки вдалося. Наступного дня, 3 грудня, ми навідалися до мешканців. Розповідають, відносини із ринком для них вже давно не добросусідські. Ба більше, поруч знаходяться ще кілька торгівельних об'єктів. 300 метрів в одну сторону знаходиться тера, знаходиться продуктовий ринок критий, знаходиться віщовий ринок критий. 200 метров в эту сторону, еще один рынок. Ну зачем же нам еще в улицу превращать в рынок? Здесь могут проехать люди, которые тут торгуют, картошечники, базарники. А люди, которые живут местные, должны тут объезжать. Тут ставятся знаки, и с утра до вечера улица перекрывается. Я вырос тут с детства, ходил в эту школу. Я видел, как это все тут зарождалось, как оно было. Сейчас, ну, здесь, ну, это не рынок, это просто базар, полный беспредел. Повний. У власників ринку своя правда. Кажуть, усі документи в порядку. Щороку заключають із міськрадою новий договір. Є договір з благоустрієм нашого міста, де є розміщення непосредственно об'єктів, в які платиться бюджет міста. Деньги. Щодо кіосків розповідають, пересування – вимушена дія. Місцеві уклали угоди із приватним підприємцем, той поставив власні мафи. Вони, в свою чергу, заважають працювати їхнім кіоскам. З розрішення жильців були встановлені ось ці два об'єкти. І вся ця катавасія, перестановка цих кіосків, почалась тільки лише з-за того, що поставлені ці. Ні, ми не хочемо ставити з порушеннями. Нам приходиться переставляти кіоски, благодаря тому, що ззаді нас ось ці павільйони поставили. І тепер нам нужно открыть их лицо и куда-то убрать свои киоски. Мы получили документы, ну, в другое место перенести. И для того, чтобы было, ну, удобно, были получены документы вровень с этими магазинами поставить МАФ. Пан Дмитро пообіцяв, що активних дій без конструктивного діалогу із мешканцями будинку не буде. Обіцянки виявилися лише словами. Зранку наступного ж дня, 5 грудня, перенос МАФів таки перейшов в активну фазу. Побоювання місцевих не було марним. Кіоски встановили прямо під вікнами житлового будинку. Таке тісне сусідство утворило декому додаткову можливість вийти на подвір'я через вікно. И вот я на улице.
Я не володію юридичною інформацією, але об'єктивно це не відповідає ніяким санітарним нормам. І в першу чергу протипожежна безпека. І по-друге, це безпека жильців. Нікому немає проблеми залізти просто на оцей кіоск, який мені під балкон поставили, і перелізти мені на балкон. Ви знаєте, що тут будуть відбуватися якісь зміння. Ви можете прийти просто лично і посмотреть, і приклинуть хоча б на глаз, як ці зміння будуть проводитися. Ні, ну да, да, так. Ну я просто не предусмотрел. Там стіна, ну якби там же нет ні окон, нічого. Що, давайте, я просто не предусмотрел второй этаж. Я согласен. У результаті діалог ніби вкотре налагодився. Керуючі ринку і будинку домовились зібратися і обговорити все докладно. Сюжет без офіційного коментаря відповідальних міських чиновників виглядав некоректно. Через це вихід матеріалу в ефір затримався більше ніж на місяць. Зрештою, відповідь отримали 13 січня у письмовому вигляді. За словами чиновників, з документами у власників ринку дійсно усе в порядку. Однак, чи мають право пересувати кіоски – питання поки відкрите. 15 січня навідалися до мешканців. Чи допомогли збори? Відповідь місцевих не впевнена. Більше ні, аніж так. А те, що міська влада залишається осторонь конфлікту, турбує й того більше. Чим закінчиться сусідство житлового будинку і ринку, поки невідомо. Єдине, зазначають місцеві, залишати напризволяще своє не збираються. А прийшли ми ні до чого поки що. У нас є вже така папка листів, котрі ми відсилаємо до міської ради. Письма були відіслані, а ніяких відповідей не поступає. Дуже сумна історія. Ми на мері, будемо ще писати, будемо боротися, але наша адміністрація міста не реагує чомусь на дзвінки, на листи громадян. Адміністрація ринку відповіла нам, що ми все збираємося це все повернути назад, ми всі ці кіоски заберемо від вашого дому, ми їх переставимо, де спрашували у нас рішення, куди їм їх поставити. Ми, як би говоримо, нас це не хвилює. Нас хвилює наша прилегаюча територія. З нами так і не вийшло договоритися, тому що, в общем-то, о чому договарюватися. Кирило Бережний, Андрій Сергієв, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.